Тераса і будинок мають стрічковий фундамент. Будинок – 2 поверхи, тераса – 1 поверх. За 4 роки тріщини немає. Будинок і тераса мають спільну стіну з облицьовочної цегли. Чи чекати тріщини? Ну, я вже написав відповідь, що навіщо чекати, треба жити. Друзі, у нас є, знаєте, як... За стільки років вже стільки мудрих речей людство створило. Одна із них, наприклад, неприємності треба вирішувати, як вони поступають. От з'явилась проблема, треба її вирішувати. Якщо ми з вами будемо постійно думати, що ось щось буде, ось щось відбудеться, ну, а жити коли? Зав'язуйте. Нема проблеми, все, нема чого турбуватися. Оце найголовніше. Тепер більше до не психології, а інженерії. Якщо я не бачив геологію, проекту, фото або фото, як це будувалося, я нічого вам не можу сказати, очікувати чи не очікувати. Наступне. Я не знаю, що буде далі, тому що хочемо ми чи ні, але Україна має декілька зон по сейсміці. Київ – це зона до 5 балів. Розумієте? І якщо за моє життя 2 рази трусило Київ, за моє життя, то, вибачайте, за наступні 50 років мого життя трухане ще мінімум 2 рази. Далі. Якщо змінюються геологічні умови, наприклад, підніметься рівень ґрунтових вод, призведе ущільнення ґрунту, або у вас просідний ґрунт там і так далі, також можуть з'явитися тріщини. Але щоб знати таке, треба бачити геологію. Це... Нема аналізів, ніхто діагноз не поставить. Спочатку треба аналізи, а потім вже діагнози і так далі.